Меломан, вітаю шанувальників музики. Сьогодні в цьому випуску ми поговоримо про джаз в Україні і джаз в світі. Гість програми «Меломан» Деніс Аду, бенд-лідер, учасник «Буду бенд», композитор. Майже 30 років музикант не розлучається з трубою, яка у джазі має неймовірну силу. Свою виконавську майстерність Ден удосконалював на майстер-класах за океаном та демонстрував її на джазових фестивалях в Україні та Європі. Ділив сцену зі знаними в світі джазменами. Є якась відмінність в виконанні джазу українськими музикантами? Джаз дуже багатогранний, і у нас є своя народна музика, і дуже багато виконавців джазу в Україні прибігають до етніки. І тоді можна сказати, що це як симбіоз етнічної української музики і джазової, якщо можна так сказати. Импровизационной современной музыки. Вот. В таком, в этом случае точно есть. Это то, что действительно мы можем привнести в эту музыку. Будні джазу музиканта, вот на твоєму прикладі, під час пандемії. От який твій день? Я играю на трубе, этот инструмент требует ежедневных занятий, поэтому я играю даже на пандемии, играл каждый день, вне зависимости, есть у меня концерты или нет. И все перенеслось в онлайн в сферу, поэтому очень много было всякой студийной работы, записи дома, всякие коллаборации и так далее. Кто-то сочинял какой-то новый материал, я не так много сочинил, если честно, за этот период, но зато очень много узнал о студийной роботі, об мікрофонах, о всьому, що касається записі звука дома. Всі звикли працювати ж наживо до пандемії. Тут онлайн. Все по-другому, непривично. І нет отдачі публіки, це дуже сильно сказується. Я грав кілька онлайн-концертів із свого дома, і ми збирались на у Паши Галицького дома, і на какой-то, ну, студійні також трансляції. Абсолютно другие ощущения, другие концерты, и, честно говоря, мне не нравится такой формат. Но зато была возможность, допустим, поучаствовать, был такой проект международный. Угу. Контрабасист из Лос-Анджелеса решил записать биг бенд и взял с каждой страны по одному музыканту. Вот. И написал мне, я как бы представлял Украину в этом биг бенде. Получилось очень неплохо. Він висував ноти, це теж було дуже цікаво, ніколи такого не робив онлайн, так сказати. І як це все відбувається, як записати біг-бенд іменно вдома, хто должен перший записати, второй і так далі. То есть, це дуже було цікаво. Ну, рок-музиканти світові навіть влаштовували під час пандемії концерти онлайн. Mm-hmm. Ну, джазових таких не було в Україні, там чи в світі? В світі були. Були? Да, в світі точно були. Ну, окрім цього міжнародного проєкту, в якому ти брав участь. Були, но вот так, щоб кожен із дому грав, по крайней мере, в нашій стране, я такого не видел. Ми просто збирались там вчетвером, вп'ятером в какой-то студії или у кого-то дома, тоже настраивали апаратуру, играли так концерти. Так, щоб кожен прям у себе дома такого не было. А от скажи, джазові музиканти наші українські, вони ще співпрацюють з відомими поп-виконавцями, рок-виконавцями. Да. Це заради, ну, грошей чи, можливо, і задоволення приносить і така робота, ну, наприклад, тобі особисто? Очень бывают разные проекты. Но я скажу, что это тенденция не только наших музыкантов, а во всем мире. Очень много примеров, где даже супер топовые музыканты играют у топовых поп-артистов. Это нормальное явление. И все зависит от музыки, в принципе. Фактор денег никто не отменял. Понятное дело, что поп-музыка, она более популярна, больше людей, больше бюджеты, там и обороты и так далее. Но также бывают очень интересные проекты, которые ты ныряешь с головой, потому что музыка интересная. Ну и еще круто, что ты получаешь за нее деньги.
Одним з прикладів такої колаборації є проект танків з бендом Деніса Аду. Жупа, що не шаровари синє, то мене дівки липли, як до враги. Світні шари з бока, саме сока, схоже на козака, спражі спадати на себе, ззаду на їжака. Як не мені шаблі сидно, черевики в жабах, то носив би я, напевно, дулю в шароварах. Шаровари хатірка, доля дивиться на небо. Якщо брати проєкт Вакарчука, в якому ти береш мені участь? Мені подобається цей проєкт, тому що... Я не скажу, що це якась поп або рок-музика, це дійсно не... Какая-то неординарная музыка с краплением разных стилей и джазовой музыки тоже. И я играл очень много импровизации, соло, поэтому было очень интересно. Леополіс джаз, який проходив цьогоріч, тобі вдалося побувати? Мне удалось побывать на последнем дне, как раз на мастер-классе Вінтона Марсаліса и на концерте. Это было незабываемо. Что мастер-класс, что концерт. Просто один из лучших в моей жизни, который я слышал. Був такий випадок, тривалістю кілька років, що ти вирішив поїхати до Нью-Йорка, щоб там взяти майстер-класи, можливо, там пограти, повчитися чомусь. Це було твоє особисте рішення. І що тобі ця поїздка дала? Як музиканту? Да, з ким ти зустрічався? Де ти грав? Я їздив кожен рік по одному місяцю, проводив в Нью-Йорку. И еще ездил в некоторые города близлежащие, так сказать. Это невероятный опыт. Всем своим знакомым, музыкантам советую, кто особенно хочет играть импровизации, играть современную музыку, всем рекомендую хотя бы раз побывать в этом городе, потому что это просто невероятно. Там концерты проходят каждый день в необъятных количествах, джемы. Можна пообщатися з музикантами, це дуже сильно важливо, це дуже додає рост музиканту. Я там, зустрів всіх, кого тільки можна і кого не можна. І преимущество, що ти зустрічаєш просто в обычному клубі, допустимо, ти в Україні можеш там зустріти тільки на великому фестивалі, там, я не знаю, Артура Сандовала, Вінтона Марсаліса, там, Николаса Пейтона, не знаю. А там вони грають в клубах, і ти можеш просто підійти, пообщатися, задати вопрос, который тебе интересует. Як зараз рухається світовий джаз? Стремительно, не знаю, дуже багато молодих, талантливих музикантів появляється на сцені, які дуже, можна сказати так, швидко захватили вообще джазову сцену, якщо її можна так назвати, сучасну імпровізаційну музику. Зараз прийнято так назвати, тому що термін джаз, к сожалению, устарел. За кимось слідкуєш? Так, мені подобається. Зараз є молодий музикант, саксофоніст, якого звуть Еммануель Вілкінс. І його квартет, там Джой Рос, ще Майка Томас на піаніно. Просто молоді ребята, йому там по 20. По 25 максимум лет, они играют невероятно, и уже про них пишут в New York Times, они уже там в даунбитах занимают там первые места в этих всех экзит-пулах. Но він єдиний чи ще можливо хтось? Есть такой Маркиз Хилл, трубач, ему тоже до 30 лет. Есть Филипп Дизак, тоже трубач, невероятный просто. У нього всього 3 альбоми, і кожен альбом – це щось невероятне. Є такий трубач Ембрус Акін Мусайр, Акін Музір, не знаю до кінця, як правильно виговорює своє ім'я. Є Крістіан Скотт. І за кожним із цих трубачей, грубо говоря, стоїть цілий ансамбль. Порой кілька ансамблів. Кіон Харальд, є такий музикант, дуже класний. Я перечисляю трубачей, тому що така вже специфіка. Мені подобається піаніст Джеральд Клейтон. Взагалі музикантів дуже багато. Дуже багато молодих музикантів, які роблять дуже хорошу музику. Ну, за тобою також стоять музиканти у твоїх проєктах. Розкажи про них. Ну, я знаю, що твій біг-бенд називають головний джаз-оркестр України. Thank you.
я очень рад, что он существует, и что мы периодически играем, у нас нет возможности там существовать там все время, то есть это более сессионный оркестр, который собирается там, когда есть какой-то фестиваль, концерт, который может позволить себе этот биг-бэнд. Вот. Но когда мы собираемся, я получаю массу удовольствия на репетициях, на концертах, на путешествиях. Это действительно большое счастье играть с лучшими музыкантами. А с биг-бендом ты выступал на нашому джазовому фестивалі Чернігів Джаз Опен. Да. Виступ десятирічної давнини, коли студентський джаз-бенд під орудою Деніса Ду акомпанував Карлу Фрірсену, став одним із найяскравіших в історії джаз-фесту. Перше виступаєш у Чернігові з різними колективами, з Буду вже неодноразово приїздив до нас. Ви спілкуєтесь між собою, музиканти джазові там в Києві. Там що ви що говорять про Чернігів? Чи вважають Чернігів джазовим містом? Люди здесь видно, що їм подобається слухати цю музику, тому що обычно збираються дуже багато людей. Будь то в залі или на улице, когда мы играем. Я помню, то ли на День города, или где мы играли здесь, в парке, на площади. Было очень... На зеленой сцене? Да. Угу. Мне кажется, что этому городу точно нужен фестиваль. Точно. Я уверен, что люди будут приходить и слушать, потому что видно по глазам, эта музыка им близка. Твоя дискография, скільки нараховує альбомів сольних і, можливо, там компіляції є, де ти брав участь? Сольних поки що у мене 3 альбома, 2 з яких вийшло. Один вийшов в цьому році, він називається «Sunlight Above the Sky», записаний в Септемврі там, записаний в Україні на «Хаті Рекордс» в Києві, в Василькові студія саме знаходиться. І в нем принимали участие украинские музыканты. Саша Чаркин, который сегодня играет с Буду, он тоже принимал. Там играет Паша Галицкий, Борис Могилевский, Александр Емец, Александр Малышев. И также 2 человека из Нью-Йорка. Это Глен Залецкий, пианист, тоже забыл о них сказать. Это 2 молодых, но уже достаточно известных музыканта на нью-йоркской сцене. Это Глен Залецкий и Лукас Пина на саксофоне. Вот. И удалось их привезти специально для этой записи. Они приехали на неделю, мы порепетировали, сыграли концерт и сделали запись пластинки. Вот она уже вышла и доступна на всех сервисах, можно послушать. Вот. Я записал 3 альбома, один еще не вышел. И, ну, как сайдмен, я не знаю, я достаточно много разных альбомов записал. Как около джазових, так і других всіх остальних. Деніс Аду, відомий видатний український джазовий трубач, був у гостях у програмі «Меломан». Я бажаю вам усього найкращого і до наступної зустрічі в ефірі. Oh,
буде, далі як буде.